Чи є соціальна справедливість в нашій країні? Сьогодні в програмі «Тема дня» будемо шукати відповідь на це питання. В світі навіть визначається День соціальної справедливості, до слова, 20 лютого. Отож, сьогодні в програмі будемо із нашим гостем говорити про прірву між багатими та бідними. А це є Андрій Присяжний. Доброго вечора. Доброго вечора. Голова Тернопільської обласної ради профспілок. Правильно. А глядачам нагадую, ми традиційно працюємо в прямому ефірі, тож долучайтеся і телефонуйте за номером 25 25 97. А до вас одразу перше питання. Скажіть, будь ласка, що ж таке соціальна справедливість і що впливає на соціальну несправедливість? Соціальна справедливість – це рівний доступ усіх громадян до благ, вироблених суспільством. Ми маємо цей день соціальної справедливості, він встановлений ще у 2007 році Організацією Об'єднаних Націй. Україна долучилася до відзначення цього дня у 2011 році, і саме це покликано прикувати увагу громадськості, суспільства, органів державного управління до проблем соціальної справедливості. Слово «соціальне» вживається в багатьох випадках. Є Україна, до речі, в Конституції соціальна держава, є органи соціального захисту. Перекладі із латинського «соціаліс» означає «товариський», тобто людина до людини повинна бути по-товариськи ставитися, держава до своїх громадян ставитися по-товариськи. Хоча я розумію, що держава сьогодні – це є орган в якійсь мірі диктатури, орган, який впорядковує життя людей, і без держави не може бути країни. Хто відповідальний за соціальну справедливість? За соціальну справедливість відповідальні усі три сторони. Не тільки держава. Держава має бути соціально відповідальною, соціально відповідальним має бути бізнес, і прості люди теж повинні бути соціально відповідальними. Ми говоримо не тільки про взаємовідносини громадянина і держави, а відносини між людьми. Ну, скажімо, людина, яка працює офіційно, яка отримує офіційну заробітну плату, сплачує єдиний соціальний внесок, податок з доходів фізичних осіб, вона претендує на те, щоб держава їй надала певний спектр послуг. Натомість людина, яка працює в нелегальному секторі економіки, вона не платить жодних податків державі, а й теж претендує на такі ж самі послуги. Це справедливо? Ні, це несправедливо. Тим паче, що навіть ми маємо зараз дуже поняття як субсидії, житлові субсидії. Людина, яка не платить податків, працює в тіньовому секторі, теж отримує субсидії, хоча вона в бюджет не дала жодної копійки. Тому ми повинні розуміти, що питання соціальної справедливості, наближення хоча б до якогось рівня цієї соціальної справедливості, це завдання є усіх – і держави, і влади, і роботодавців, і простих громадян. Досягнути повного рівня соціальної справедливості, на мій погляд, неможливо. І в країнах розвинутої економіки, на мій погляд, теж немає повної соціальної справедливості, хоча там держава і влада намагаються забезпечити людей значно краще, створити їм кращі умови для самозабезпечення, ніж в нашій рідній державі. Ну, якось в інтерв'ю наш з вами земляк Богдан Гаврилишин сказав, що як на нього, як на мене, я цитую, є тільки чотири держави, де головні показники якості життя – це повна політична свобода, повний рівень добробуту, соціальна справедливість і співжиття з природою. Дотримано сповна в чотирьох країнах, а це Норвегія, Швеція, Швейцарія та Австрія. До речі, в Європі визначається рівень соціальної справедливості в різних економіках, і дійсно в країнах Скандинавії він найвищий, він там сягає за 10-бальною шкалою до 7 пунктів. Тому що саме там ми колись будували країну розвинутого соціалізму, а саме от там реальний соціалізм, від слова знову соціаліст, товариський, є саме в цих країнах. Соціал-демократи там при владі. До речі, сьогодні прем'єр-міністром Швеції є колишній голова їхньої профспілки металістів, тобто людина, яка вихована в традиціях колективізму, соціальної відповідальності. І тому, зрозуміло, нам треба прагнути до таких взаємовідносин у країні. На жаль, поки що ми тільки на початковому етапі.
Є певний парадокс. Для прикладу, Україна очолює рейтинг країн з найменшим розривом між бідними та багатими. Зокрема, такі результати дослідження індексу нерівності за коефіцієнтом Джині. Я зараз попрошу режисерів показати нам графіку. За коефіцієнтом Джині, це найчастіше використовуваний коефіцієнт для визначення нерівності, бачимо, що Україна входить в п'ятірку країн з найменшим розривом. Там також і Словенія, Норвегія, Словаччина, Чехія. А найбільший розрив помітили в Південній Африці, Намібії, Гаїті. Водночас, за результатами Всесвітньої доповіді про щастя, де враховані показники ВВП на душу населення, а також рівень соціальної підтримки тощо, Україна займає аж 132 місце із 155 країн. Тобто така сильна неспівмірність. Ну, для мене, до речі, це новина, що такі розрахунки проводяться, і ми десь порівнюємося з Намібією, з іншими африканськими країнами. В цілому, для мене показниками соціальної справедливості є рівень заробітної плати. Констатую, що в Україні він найнижчий серед європейських держав. Нижчого рівня заробітної плати вже в Європі жодна країна не має. В тому числі і з країни, які вийшли з того ж самого соціалістичного табору, що і ми. Ну, зокрема, Молдова колись теж десь пленталася у хвості, але зараз Молдова, Білорусь, вони мають вищий рівень заробітної плати, ніж Україна. Це при тому, який в нас економічний потенціал і людський потенціал великий. Тому говорити про те, що в нас найменше розшарування між багатими і бідними, теж не приходиться. Будемо брати за базу, як живуть основна маса українського населення. Практично більшість живе за межею бідності, бо сьогодні за тими ж самими міжнародними нормами людина, яка тратить на себе менше $5 в день, є вже за межею бідності. 5 на 30 – це $150, множимо на кількість днів у місяці, ми отримуємо, що повинна сьогодні людина заробляти для того, щоб забезпечити себе повноцінно. Ми говорили з вами на початку про соціальну відповідальність і держави, і бізнесу. Соціальна відповідальність держави полягає в тому, що вона повинна запровадити економічні, обґрунтовані соціальні стандарти. Ну, зокрема, мінімальна заробітна плата, прожитковий мінімум. І тут держава порушує, органи державного управління порушують ними ж прийняті раніше норми. Зокрема, мінімальна заробітна плата повинна рівнятися, прожитковий мінімум, мінімальній заробітній платі. Сьогодні воно, ці поняття не співрозмірні. От, зокрема, я переглядав останні розрахунки Міністерства соціальної політики, це орган теж державного управління, який щомісячно визначає за цінами попереднього місяця розмір прожиткового мінімуму. Так от, за цінами січня місяця розмір прожиткового мінімуму для працездатної особи 4011 гривень. Мінімальна заробітна плата в нас 3723, а розмір, а прожитковий мінімум офіційно 1762 гривні. Тобто це вже продукує соціальну несправедливість. Ми говоримо про соціально відповідальний бізнес. Що таке соціально відповідальний бізнес? Це бізнес, який в першу чергу дотримується трудового законодавства, який свідомо, добросовісно сплачує податки, який займається питаннями охорони праці, підвищення кваліфікації своїх працівників, який займається і благодійництвом, і меценатством. І не платить в конвертах зарплати. І, звичайно, платити зарплату в конвертах – це подвійний обман. Це обман людини, оскільки вона втрачає соціальний захист в майбутньому, це і обман держави. Сьогодні для того, щоб ми виконували норми Конституції на безкоштовну медицину, освіту, повинен бути наповнений бюджет. І якщо сьогодні людина працює, знову ж наголошую, неофіційно, не сплачує податків, а натомість висловлює претензії, дайте мені безкоштовно ліки, навчайте мою дитину безкоштовно в школі чи виховуйте її в дитячому садочку. Повинна бути свідомість усіх трьох гілок соціального діалогу. Державне управління, роботодавці і наймані працівники, які об'єднуються в профспілки. Які інтереси у цих трьох сторін? Що хоче держава? Стабільності і економічного зростання. Що хоче бізнес? Він хоче прибутку. Правда ж? А що хоче наймана людина? Виключно заробітну плату, яка би дала їй можливість відтворити свою робочу силу. А для того, щоб відтворити робочу силу, треба забезпечити весь спектр потреб. Це і харчування, це і одяг, це і житло, це і навчання, і інші аспекти. Якщо сьогодні ми це зможемо зробити, то будемо вважати, що держава є соціально відповідальною. На жаль, на сьогодні так констатувати я не можу.
Соціальна відповідальність в Європі, для прикладу, останні роки збільшується. Це показує численні дослідження. Яка ситуація на Тернопільщині? Щось змінюється? В яку сторону? Змінюється, звичайно. От запровадження мінімальної заробітної плати в минулому році в розмірі 3200 гривень призвело до досить стрімкого росту середньомісячної заробітної плати в нашій області. За 2017 рік ріс склав в півтора рази. І ми скоротили відсотків на 7-10 наше відставання від середньоукраїнського показника, бо вже півтора десятки років наша заробітна плата в області є найнижчою. В нас є можливість переглянути відеоматеріал, яка в нас ситуація із середньою заробітною платою. Прошу режисерів показати. Так. На Тернопільщині майже відсутнє промислове виробництво. Саме це головна причина такого низького рівня зарплати, каже доктор економічних наук Михайло Лучко. Інша причина, вважає професор, висока офіційна зарплатня для тернополян невигідна, адже багато людей можуть втратити субсидії. Тернопільська область впродовж усієї незалежності України була областю депресивною, тобто дотаційною, і, як правило, надходило сюди дуже велике фінансування із державного бюджету. Основна причина цього, що в Тернопільській області відсутнє практично відсутнє промислове виробництво. Друга причина – це лежить в більш площині психологічній, я би сказав, навіть у ментальній. Невигідно сьогодні більшості населення Тернопільської області офіційно отримувати велику заробітну плату. Чому? Тому що значна кількість громадян, мешканців Тернопільської області отримують субсидії. Середній рівень заробітної плати в області займає у всеукраїнському рейтингу другу сходинку з кінця. Однак темп росту середньої зарплати серед регіонів України лідирує, стверджує начальник головного управління статистики у Тернопільській області. Торік найвищу зарплатню отримували працівники установ державного управління і оборони, а також фінансової та страхової діяльності. Середня заробітна плата штатного працівника підприємств, установ і організацій області з кількістю найманих працівників 10 і більше осіб в листопаді 2017 року становила 5956 гривень. Це в 1,9 рази вище рівня мінімальної заробітної плати, яка діяла в 2017 році. Ну, всі ми знаємо, що це 3200. Порівняно з жовтнем 2017 року заробітна плата зросла на 3%. Якщо порівнювати з листопадом 2016 року, то ця цифра становить 51%. І слід зазначити, що це є найвищий темп росту серед регіонів України. Ми запитали тернополян, чи задоволені вони своєю заробітною платою, та наскільки важко на Тернопільщині знайти високооплачувану роботу. Напевно, що за рахунок того, що в нас немає стільки робочих місць, ну я знаю. А що я думаю? Мені здається, хто хоче працювати, то працює і знаходить таку зарплату і роботу, як хоче. І хто хоче заробити, то заробить. То все погана зарплата, не знаю. Як кому подобається, так і працює. Зараз проблема в тому, що немає людей набрати на роботу. Люди повиїжджали по світах, по Португаліях, по Італіях. Так що проблема в тому, що нема людей, а зарплата є. Зарплату можна знайти місце, де получати по 10, по 12, по 15 тисяч. Глядачам нагадаю, ми працюємо наживо. Ви можете задати своє запитання за телефоном 25 25 97. Я би не зовсім погодився з Михайлом Романовичем, що в нас немає промислового виробництва. Таке є в нас промислові підприємства, ну, зокрема, Себертнет, це є підприємства переробної промисловості. У нас немає підприємств із високим рівнем оплати праці, зокрема, там металургійна промисловість, шахти і інші. Авіаційний транспорт, він має сьогодні найвищий рівень заробітної плати, наш аеропорт не працює. Але в цілому щодо дотаційності, так, ми постійно отримуємо дотації з державного бюджету різними формами, субвенції і тому подібними речами. У нас дотаційними є більшість регіонів України. Навіть в свій час, коли говорили, що Донецька область чи Луганська, вони є донорами бюджету, державного бюджету України, то я пригадую, років 4-5 тому саме вугільна промисловість отримувала значні дотації з державного бюджету, які вимірювалися десятками мільярдів гривень. А де знаходилися вугільні підприємства?
Саме на Донбасі. Тому саме через підприємства вугільної галузі вони отримали подібні дотації. Щодо небажання окремої категорії громадян отримувати високу заробітну плату або взагалі працювати, така проблема існує. Бо сьогодні за рахунок різного роду субвенцій, субсидій, пільг і тому подібних речей, люди посаджені на так звану соціальну голку. І в доходах населення України, а я думаю, що в Тернопільській області ситуація подібна, заробітна плата складає навіть не 40%, а більше 46% по пам'яті згадують саме ці соціальні пільги, вони і є джерелом доходів багатьох сімей українських. А це неправильно. Людина, дайте створити людині умови, щоб вона могла свою працю і заробити собі на життя. Питання субсидій існують і в інших країнах, але там не дві третини населення отримує ці субсидії. І не може бути бідною людина, яка працює. Це апріорі. Для країн розвинутої економіки працююча людина не може бути бідною. Бідною може бути той, хто не працює, знаходиться на якихось видах соціальних допомог, тоді він і отримує ще якісь субсидії. А в нас, на жаль, і працюючи сьогодні отримують субсидії. Проблема в тому, я так розумію, що в нас досі немає середнього класу. Він таки повноцінно не сформований, так? Звичайно, повноцінно середній клас не сформований, бо якщо ми беремо за основу певні європейські принципи, що таке середній клас, до нього відносяться представники та малого середнього бізнесу і високооплачувані категорії інтелігенції і навіть робітників. Сьогодні робітник високої кваліфікації, який працює, він теж відноситься до середнього класу за рівнем свого доходу. Тобто людина, яка отримує нормальну заробітну плату, це є вільна людина. Вона не думає про те, як би їй ще заробити десь копійку на стороні, як би їй вирватися пошвидше з роботи і поїхати десь в село, той город обробити для того, щоб зменшити свої витрати в майбутньому на забезпечення сім'ї. А коли людина забезпечена, вона вільна, вона може віддавати частину свого заробітку на мистецтво, вона може ходити в театри, писати пісні, вірші і, можливо, іншими речами займатися, дозвіллям, займатися своїм дозвіллям. А оскільки ми не маємо сьогодні такого рівня доходу, тому вічна проблема, де взяти гроші, щоб оплатити комуналку, щоб заплатити за навчання дитини. І навіть гірше, бо нещодавно було таке опитування в соцмережах, де запитували в тернополян, що їм найбільше не подобається, і була одна така відповідь людей, що в нас проблема в тому, що зарплати африканські, а от ціни на продукти європейські. Переважно більша частина зарплати в людей йде все-таки на продукти і комунальні послуги. На продукти харчування більша частина заробітної плати, я погоджуюся. І, до речі, ще один з елементів, я не згадав, соціальної відповідальності бізнесу. Це цінова політика. Не наживатися на ближньому своєму. Ми маємо приклади, знову ж таки, порівнюючи з Європою, коли йдуть так звані передсвяткові знижки, насувається якесь свято, там Різдво, в Європі йдуть знижки. В нас виключно це є кон'юнктура, це є можливість нажитися на ближньому своєму, давай, люди будуть купляти, ми піднімемо ціну і за цей період часу наб'ємо собі кишені грішми. Не все вимірюється в цьому світі грішми. Ну, я так розумію, що це пов'язано з тим, що в нас ціни у вільному плаванні від нещодавно. А вони ціни вільному плаванні всюди. Вони всюди в вільному плаванні. Просто в людей вже сформовані певні взаємовідносини економічні, і там немає таких стрибків в ціновій політиці, стрибків валюти. А у нас, на жаль, це спостерігається. Можливо, це від того, що сьогодні наші керівники держави, економічного блоку, не здатні правильно оцінювати ситуацію і формувати ту економічну державну політику. На вашу думку, от, власне, чого досі не сформований середній клас? Немає політичної волі? Чи це просто ніхто собі за ціль не ставив, аби був у нас середній клас, оскільки це ж є стабільність, це є запорука демократії і, можливо, якісь такі погляди? Середній клас не формується, як якась фігурка з пластиліну. Середній клас формується розвитком економічним держави. Раз де економічний розвиток досить кволо, немає відповідного росту і внутрішнього валового продукту, і інших економічних показників, тому і немає того середнього класу. Ще раз наголошую на тому, середній клас визначається за рівнем доходу. Якщо є відповідний дохід в сім'ї, в людини, він може себе віднести до середнього класу. Якщо його немає, то він цього не зробить. От ви звернули увагу, коли говорив начальник управління статистики, де в якій сфері в нас в області найвищий рівень заробітної плати? В сфері державного управління і оборони.
Тобто на сьогодні саме державні управлінці мають один з найвищих рівень заробітної плати, однозначно. І ми вже наводили неодноразово приклади, коли сьогодні керівнику Укрзалізниці призначається заробітна плата з усіма там доплатами, надбавками 1 200 000 гривень місяць. Питається, за що? Вони кажуть, Укрзалізниця збиткова, в них купа рейсів збиткових, але натомість на... Аналогічно, державне підприємство «Укрпошта» поштового зв'язку, де люди отримують ледь не мінімальну заробітну плату, а то ще нижчий розмір. Ну, натомість їхній генеральний директор теж порядка 700 тисяч гривень у місяць. Сама держава пророкує, провокує таку соціальну нерівність. Натомість ми бачимо, що в нашій області медики мусять чекати по 2, а то й 3 місяці на зарплату, так? Ну, це окрема тема розмови, тому що сьогодні реформа системи охорони здоров'я призвела до того, що дійсно працівники охорони здоров'я отримують надзвичайно низький рівень заробітної плати. Якщо ще уряд звертає увагу на працівників освіти, де вчителі, в першу чергу вчителі, бо дошкільники, вони ще не отримали такого рівня заробітної плати, як учителі загальноосвітніх дисциплін, то в охороні здоров'я, на жаль, підвищення рівня заробітної плати не спостерігається. І сьогодні по 12-й розряд лікарі, це за єдиною тарифною сіткою, вони отримують розмір мінімальної заробітної плати. Більше того, частина закладів охорони здоров'я, їхнє фінансування переводиться на місцеві бюджети. А місцеві бюджети не настільки є забезпечені, щоб профінансувати заклади охорони здоров'я. От, в минулому році були проблеми, пов'язані з недофінансуванням закладів охорони здоров'я. Ну, спільними зусиллями вдалося отримати кошти в кінці року 65 мільйонів і виплатити людям заробітну плату. Хоча вона і виплачена не в повному розмірі. Основна заробітна плата виплачена, а додаткова заробітна плата ще борги тягнуться з 2016 року. А наскільки тут важливу роль відіграють профспілки? Чи добиваються вони чогось, встановлюють якусь справедливість? Чи їх функція дуже-дуже важлива? Звичайно, питання досягнення соціальної справедливості – це одне із наших головних завдань. І ми маємо декілька етапів боротьби за цю соціальну справедливість. В першу чергу ми ведемо, звичайно, переговори з нашими соціальними партнерами, і з владою, і з роботодавцями. Коли в нас не досягаємо відповідного рівня, згоди, переходимо, ми так називаємо її як конструктивна опозиція, це судові процеси, це інші юридичні дії. Ну і вершина наших домагань – це, звичайно, акції протесту. Не завжди до акції протесту дослухаються. Ну, зокрема, у вересні минулого року медики провели велелюдну акцію протесту у місті Києві. Зустрілися з прем'єр-міністром, ну, на жаль, поговорили, побалакали, а проблема так і не розв'язалася. Тим паче, що сьогодні працівники охорони здоров'я мають певні обмеження, вони не можуть виступати, страйкувати, оскільки вони є тою галуззю, яка є головною в життєзабезпеченні населення, його життя і здоров'я. На жаль, наш ефірний час завершується. Хочеться завершити на якійсь такій позитивній ноті. Чи можете ви сказати, якісь є передумови, аби соціальна справедливість все-таки покращилася, ситуація з нею? Передумови, звичайно, є. В першу чергу, це повинна бути свідомість людей, що вони не повинні очікувати, що їм щось подадуть на тарілочці. В першу чергу треба об'єднуватися і сьогодні майбутнє за громадянським суспільством. І в нас в державі декларується побудова громадянського суспільства. Якщо люди будуть об'єднані в громадські організації, в першу чергу в профспілки, які займаються питаннями соціально-економічного захисту, але не просто пасивно об'єднані, а активно, і порушувати проблеми, і домагатися її розв'язання, тоді можна очікувати змін на краще. Що ж, я вам дякую за розмову, дякую, що завітали до нас сьогодні в гості. А глядачам нагадую, ми сьогодні спілкувалися із Андрієм Присяжним, головою Тернопільської обласної ради профспілок. Я дякую, що були з нами. Дивіться нас кожного дня о 19:20 на телеканалі ТТБ. До зустрічі.